У Горондівській ОТГ вчора офіційно запрацював центр надання адміністративних послуг. Горонда стала однією із 17 ОТГ, які відкриваються завдяки співпраці з програмою «Юліт з Європою». «Юліт з Європою» нам допоміг безкоштовне навчання наших адміністраторів майбутніх, а вже зараз теперішніх. «Юліт з Європою» нам по технічному заданню поміг із меблями, і поміг із оргтехнікою, і відповідно юридичний супровід повністю був залимат. Горондівська територіальна громада є міжнародним партнером, адже ви попадаєте в всі моніторингові місії. На території вашого села ніколи не було цілий спектр, як називав ведучий країн Євросоюзу, які мають учасниками. Тобто всі місії моніторингу, ОБСЄ, які будуть проїжджати через найближчі населені пункти, мають право зайти подивитися, як це все питання реалізовано, як воно функціонує. Сільська рада ж у свою чергу взяла на себе облаштування приміщення під ЦНАП та залучення коштів від європейських партнерів. За нами залишалися виконати реконструкцію приміщення адмінбудівлі сільської ради під цей ЦНАП. Так, дійсно, були європейські вимоги, це і пандуси, ми бачимо, їх немає, але в нас є ліфт, тому що норми, це є внутрішні убиральні, це є квадратні метри. Свого боку ми дотрималися. За європейськими стандартами однією з головних умов є те, що центр має бути доступний для людей з інвалідністю. В нашому центрі адміністративних послуг, так як він знаходиться так трошки вище, адмінбудівля, пандусів немає, але в нас є ліфт для осіб з інвалідністю, тобто які можуть самі об'їхати і на ліфті піднятися і відповідно отримати наші послуги, зайти в нас в центр надання адміністративних послуг. Новий центр обслуговуватиме близько 10 тисяч жителів громади, надаватиме широкий спектр адміністративних, соціальних, нотаріальних, земельних послуг. В центральному офісі буде працювати на даний момент троє чоловік, троє адміністраторів, в тому числі керівник, і в Страбічові одне віддалене робоче місце, один адміністратор, і відповідно в Жнятині так само є віддалене робоче місце, і там також один адміністратор. Майже весь спектр соціальних послуг, реєстрація, зняття з реєстрації місця проживання, паспортні послуги за виключенням вклейки фотокартки 25-45 років, тому що ще поки працюємо над тим, щоб у майбутньому потім наш центр надання адміністративних послуг також міг виготовляти паспорта. На урочисте відкриття завітали поважні гості, які побажали закладу процвітання та хорошої співпраці із жителями громади. Я, як мешканець громади, в першу чергу хочу подякувати всім причетним до створення Івану Васильовичу Демічуку, Івану Івановичу Тиреницю і всім працівникам. Дійсно, дуже важлива, дуже приємна подія мати на території громади прекрасний ЦНАП. Центр надання адміністративних послуг – це робота з людьми, це бути уважними до людей, в тому числі не тільки подачі по паспортній роботі, чи то є соціальні виплати, чи то є по юстиції, щоб ви не забували, що ми працюємо постійно з людьми, щоб ви були людяні до них і відкриті. Тож сучасний новий ЦНАП готовий працювати за усіма європейськими стандартами. І двері закладу вже відкриті для мешканців громади, аби ті могли якісно та швидко користуватися усіма послугами, які тут нададуть справжні фахівці.